Дорогие братья и сестры, все, которые пришли в этот вечер, чтобы проводить останний путь нашу сестру Валентину. Слава нашему Богу, что мы в живых еще можем спокойно провести нашу сестру. Слово Божие говорит всему свое время и всякой вещи под небом. И в этом мы уже знаем, что каждому определено свое время. Время рождаться и время умирать. Но, как часто говорят, что никто не знает, кто за кем стоит. Прошла только неделя, даже меньше, и наш брат, Презапас Петро, ушел в вечность. Сегодня мы снова на этом месте, чтобы провожать нашу сестру. И наше присутствие пусть будет утешением для скорбящих. И мы выносим все скорбь нашему брату Михаилу и детям, внукам, потому что они сегодня утратили свою жену, маму, бабушку. Но это не навечно. Расставание здесь на земле, казалось бы, вечно, но придет время, когда при трубе архангела, когда затрубит труба, мертвый во Христе воскреснуть. И мы имеем эту надежду, дорогие мои братья и сестры, что мы не вечно на этой земле, скорбной земле, переживаем, но придет то время, когда будет вечная радость и утешение, и как здесь в карточке написано, и утрет Бог всякую слезу с очей их. Слава нашему Богу! Откровение мы читаем, что множество стояло, и Иоанн спрашивает, кто они и откуда пришли. Они пришли от великой скорби. Они не будут радоваться, дорогие мои братья и сестры. И поэтому мы не скорбим, как прочие люди. Мы имеем надежду и упование на нашего Господа, хотя переживаем здесь трудности, болезни, а придет вечность, когда уже ни смерти, ни горя, ни разлук не будет, потому что все мы будем с Христом царствовать. И пусть Господь утешит скорбящих всех, которые скорбят сегодня, потому что мы жалкие утешители. Сколько бы мы ни говорили, но не всегда мы можем до конца понять ту разлуку, которую сегодня брат Михаил потерял свою жену. На время я еще раз скажу, потому что придет время, когда будет встреча. Дети потеряли мать, внуки, бабушку, и мы присоединяемся к этой их печали, и пусть Господь поможет нам, чтобы все мы могли иметь утешение в нашем Боге. Сколько осталось нам на этой земле, Бог знает только один. Мы не знаем, живем, трудимся, все хотим больше иметь, лучше иметь, а не знаем, надолго ли. Как Соломон сказал, что трудился, приобретал, а не знает, кому достанется то. И пусть наше сердце и упование наше будет на Бога. Всю надежду будем покладать на Него, Тот, Который всегда поможет. И в нашей молитве, дорогие мои, мы помолимся, чтобы Господь благословил данное похоронное служение. И особенно будем молиться за близких, чтобы Бог утешил их и дал им чай той надежды навстречу, чтобы эта разлука была для них сейчас печалью, но придет время, она будет радостью, будет встреча на небесах. Пусть Господь благословит. И мы, вставши на наши ноги, помолимся, попросим Божье благословение на данное похоронное служение. Наш милосердный Господь и Бог, в этот вечер мы снова собрались на это место,
чтобы проводить нашу сестру, Боже мой. И мы соболезнуем нашему брату Михаилу, детям, внукам, которые скорбят об ушедшей от них самого дорогого ихнему сердцу. Боже мой, утеши их в скорби, дай им Твое благоволение, Боже мой. Дай, чтобы они нашли отраду у ног Твоих, Господи, и знать, что это не вечно будет разлука, будет встреча там в небесах, Господи. Помоги нам всем ожидать этого. А в этой жизни дай нам прожить его так, чтобы нам наследовать жизнь вечную. Просим Тебя, благослови каждого, кто будет проповедовать, кто будет петь, кто будет рассказывать, Господи, стих. Благослови уста, Господи, и дай, чтобы все мы это полагались на Тебя, чтобы Ты утешил нас всех, Господи, и это служение мы поручаем в руки Твои. Имени Твоему пусть будет вечная слава. Аминь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Oh.
їдучи сюди, напевно, кожен із нас спостерігав таку гарну картину, де все кругом цвіте. Все-таки Бог розмалював такими яскравими, приємними барвами. Переступивши поріг дому молитви, ми бачимо також все заставлене квітами. Гарно так все, якби не ця домовина. Здається, що воно так одне з другим, якби не сходиться. Але таке є реальне наше життя. І я вам, дорогий брат Михайло, дорогі діти, сестри, сестра Надя там на Україні, її діти, ми вам співчуваємо, прийміть співчуття онука від нашої, від моєї сім'ї, від родини. Сьогодні нелегко розлучатися з дружиною, приймати той брату Михайлу новий статус вдівця. Дітям скільки б років не було, але мама – це є рідне і миле. Воно з часом ще більше, ви знаєте, починає оцінюватись. Тому що в нас така людська натура, коли ми маємо, часто ми так не цінуємо. Я не хочу сказати, що діти не цінували маму. Але ви знаєте, я знаю по собі, коли не стало мами, я поїхав на Україну, вроді би та сама хата, зайшов в ту кімнатку, стоїть ліжко, а мами немає. І коли її не стало, ви знаєте, дуже багато таких моментів згадується, і ви будете згадувати, дорогі діти. Були такі моменти, що вони, може, забувалися, але коли мами не стає, ви будете згадувати. Немає мами, немає бабусі, немає молитвенника. Я знаю, ми довший час, поки не стала та пандемія, ми збиралися останнім часом в тій кімнатці кожного недільного ранку, як і ми згадували за Петра про запаса, сестра Валя, брат Михайло, ми сходились на молитву. І вона завжди там молилася за сім'ю, за дітей і просила: брати і сестри, помоліться за моє здоров'я. Воно вже, знаєте, здоров'я, життя так помаленько чахло, як та свічечка. Вона вже, бувало, часто приходила з палочкою, але вона йшла на молитву. Вона йшла, бо вона готувалася до зустрічі з своїм Богом. Вона так розуміла, вона так була навчена. Життя наше продовжується. Як ми чули, брат Савелій переді мною нам нагадав ці слова, які ми вже чули, напевно, тисячі раз. Всьому свій час. Був час, народилася сестра Валя маленьким дитятком, напевно, гарним, кучерявим, я собі так уявляю. Там, на Волині, на Горохівщині, на моїй батьківщині, з одного ми району, майже недалеко село від села. Дуже добре знаю тата, який не раз, навіть коли я починав проповідувати, то він наставляв. Коли я був молодий проповідник, то він казав, десь треба було поправити. Були батьки, напевно, ще були дідусі, дідусь, бабуся, може, ще й предки були. Але проходить так життя. Відходять наші дідусі, бабусі, відходять батьки, і ми стаємо так, якби на ті передові. Ви знаєте, коли ще були мої батьки, я себе набагато, як то відчував, молодим. Я відчував, що ще переді мною яка-то стіна. Коли не стає батьків, то я вже розумію, що я стою ближче до вічності. І був час, коли вона родилася, був час, коли вона відійшла. І ось той відрізок часу, який називаємо життям, він відбіраний для кожного різний. Кому довший, кому короткий, кому зовсім коротенький.
всьому свій час. Час жити на землі і час жити в вічності. Але Слово Боже каже, що є дві вічності. І щаслива та людина, яка за того життя земного приготується до зустрічі з своїм Богом. Коли візьме все потрібне для переселення, дбає про свою душу. Ви знаєте, що Бог мою душу і вашу, Він так оцінив, ми згадували ту ціну, що Він віддав свого Сина однородженого, щоб я і ти не загинув, але мав вічне життя з Ним, був ти в вічності з Ісусом Христом. Алілуя! Але чому часто я? Чому часто ми, люди, так обезцінюємо свою душу? Чому ми так за неї не дбаємо? Ми дбаємо за своє тіло, вдіваємо в дорогі теплі костюми, шикарні імпортові якісь одежі фірмові. Тоді як душа може бути роздітою, обкраденою, голодною, бідною. А Слово Боже нагадує і нагадує до мене, не залежачи до віку, говорить до молодих юнаків, я би сьогодні хотів звернутися в тому похоронному служінні словами, які написані. Я буду недовго, постараюся, коротенько, але прочитаю такі слова, книга пророка Ісаїї, 55 розділ, 6 вірш, і ще всім нам відомі слова. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми. І хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Сьогодні наша покійна сестра Валя, був час, вона слухала проповіді, сьогодні вона тут нам проповідує, і якби їй зараз дати таку можливість, вона, бачачи там оту красоту і та все, вона б сьогодні, напевно, встала б тут, якби так можливо було, і сказала б мені і всім нам, шукайте Господа, живіть з Господом, кайтеся перед Господом, бо з ним там дуже добре, бо там дуже гарно, там красота. Є так моменти в житті, коли людина буває, що і знайде Господа, зустрінеться з Господом, але бувають такі моменти, коли людина загубила, коли людина втрачає, коли людина не готова до зустрічі зі своїм Богом. Нам Слово Боже оповідає, я не буду читати про тих людей, які думали, як я вже казав, за своє тіло, багато для нього дбали, бенкетували, багато збирали, клуні будували, але за душу свою не подбали, не хватило часу. І ви знаєте, сьогодні, якби можливо було підняти ось там на кладовищах тих людей, ті, які вже впокоїлись, багато з них, напевно, мільйони, сказали б, каялися, що я не використав. Я мав можливість, але я не шукав Господа. Як трагічно з тими людьми, які вроді би все в житті мали, бенкетували. Але, уви, вічність без Бога. І навіть вже там, коли ми читаємо про того багача, який вже там мучився, то він звертається, отче Аврааме, пошли туди, пошли Лазаря там, мої брати. Нехай він їм так, кажу, преобразно скаже. Хай вони пошукають Господа. Хай вони не попадуть сюди, куди попав я. І тому, дорогі мої слухачі Слова Божого, звертаюся до себе і до вас. Шукайте сьогодні Господа, кличте до Нього, доки Він близько, бо є дві вічності, як я вже казав, є вічність з Богом і вічність без Бога. Це не фантастика, це не видумка, але це запис в святому Слові Божому. Так говорить Слово Боже. І надалі хай Бог благословить це служіння, і ще раз нехай вас благословить, дорога родино, у вашій тимчасовій розлуці. Йому навіки слава. Амінь.
насилі догорає, шлях мій близько до кінця. Знаю, скоро день настане, я прийду у Дім Отця. Днів тяжких було доволі, повний жалю і тривог. Небезпека і недолі, і завжди мене, мій Бог. Я зустрінусь з дорогими при кінці цього життя. Тих часів неповторимих для душі чекаю я. Буде зустріч без розлуки, де царить весна свята. Там не буде сліз і муки, тяжкі випробуванні стала ніжною душа, а в сердечні покаянні я ще більш люблю Христа. Хай сумнів не закриває неба ясного блаки. Мій Господь мене чекає у раю по віки жить. День на схилі догорає, шлях мій близько до кінця. Знаю, скоро день настане, мир Божий вам, дорогі присутні. Скажемо слава Богу наш. Знаєте, незалежно від обставин життя, які ми проходимо, він достоїн, слово Боже каже. Правда? Ми вдячні Богу, що він дарував нам цей день. Ми дякуємо йому, що цього ранку його милості оновлювались над нами. Амінь. І також вдячний від нашої сім'ї, родини, всім, хто знайшли час, можливість прийти на це місце і вшанувати пам'ять моєї мами Валентини Лисик. Дякую також всім, хто в останні роки, коли їй було важко в тілі її, проходила ті, знаєте, непросту життєву дорогу. Хто навідував її, дзвонив, цікавився, чим міг служив. Я вірю, що кожного з нас, вас чекає нагорода від Господа за ваше добре серце. Нехай Господь благословить вас, і хай ваші молитви будуть почуті Господом, і хай відповіді Його, Його мир, благодать примножиться в вашому житті. Амінь. І хтось більше, хтось менше знайомий був з моєю мамою. Бажаю в декількох словах просто пройтись той земний відрізок її життя. Я думаю, для кожного, чи для багатьох із вас це буде цікаво. Отже, Лисик Валентина народилася в сім'ї Йосипа і Софії Прокопчук 21 липня
1948 року. Як вже було братом, проповідником переді мною нагадано, на Волині, в Горохівському районі, село Зелена. Дідусь Валій Прокопчук Дмитро ніс служіння пресвітера церкви на Горохівщині. А батько Прокопчук Йосип був діяконом місцевої церкви міста Берестечко. З дитячих років Валі батьками була прищеплена любов до нашого Господа Ісуса Христа. І цю любов ми віримо, і вона своїм життям це підтвердила, вона пронесла через все своє життя і залишилась вірною Господу. А в сім'ї Йосипа та Софії Прокопчук також виростали, крім Валентини, ще три дочки – Надя, Лена та Ліля. Шкільні роки моєї мами проходили в тому ж селі Зелена на Горохівщині, на Волині. В своїх підліткових та юнацьких роках Валя старалася сумлінно допомагати батькам по домашньому господарстві, в будь-якій праці. І також, знаєте, пізнавала Господа, любила Його. І в 1965 році вона зробила той важливий крок віри в своєму житті, це зважене рішення, вступивши в завіт з Господом через святе водне хрещення, давши цю обітницю доброї совісті, і приєдналась до місцевої церкви села Кутрів. Часто з християнською молоддю вона відвідувала інші церкви нужденних, знедолених, служила їм. І на одному з таких служінь Валентина Лисик, Прокопчук, тоді вона отримала цю обітницю хрещення Святого Духа, і це той вогонь, той п'ятидесятниці, він дійсно мотивував, стимулював її любити Господа, любити людей і служити їм до кінця свого життя. В 1968 році Валя переїхала на постійне місце проживання в місто Львів. І, відповідно, стала членом місцевої церкви християн віри євангельської. На новому місці проживання вона навчалася в бухгалтерській школі. І після закінчення навчання вона працювала бухгалтером відділу освіти Львівської залізниці. Ставши активним членом молоді місцевої церкви міста Львова, вона брала активну участь в служінні милосердя, служачи хворим, знедоленим людям, і з християнською молоддю часто відвідувала таких людей. А в цій же церкві міста Львова на той час членом церкви перебував Михайло Лисик, який невдовзі в 74-му році став її чоловіком. Ставши мамою двох дітей, мене і моєї сестри Лесі, Валентина була дбайливою мамою, а також в міру своїх сил, можливостей і тих дарів, талантів, якими наділив її Господь, допомагала своєму чоловікові Михайлу в праці в церкві і благословляла свого чоловіка на це служіння. В церкві Голгофа Валя вела загальний спів, а пізніше була членом церковного хору. Невід'ємною частиною її життя, було вже братом переді мною сказано, були молитовні служіння, молитовні зібрання. Вона була богобоязливою християнкою і вірною дружиною, допомагаючи чоловікові в всіх сферах життя. В трудні часи тої, знаєте, атеїстичної, безбожної влади. В 2004 році сім'я Михайла і
Валентини Лисік переселились на постійне місце проживання в Сполучені Штати Америки, в Огайо, в місто Колумбус, і де проживали до цього часу. Відвідуючи богослужіння місцевої церкви, Валя особливо любила молитовні служіння, сестринські молитви. 24 квітня вранці цього року, після тривалої хвороби, закінчилось її земне життя. Але наше життя продовжується далі з надією вічного перебування з Господом в небесних оселях. Знаєте, от така коротка історія життя. Там було набагато більше всяких випадків, знаєте, де Господь благословляв, підіймав, вів, і до цього місця Він довів, благословив, і хай ім'я Господнє буде благословенне. Ще раз всім вам дякую, брати і сестри, за вашу участь, за ваше служіння, співчуття, благословіння для моєї мами, для нашої сім'ї. І для вас на пам'ять хочу залишити місце Святого Письма, це перше послання до Солунян, 4 розділ, 13 вірш. Але не хочу залишити вас, браття, звичайно, і сестри, в невіданні відносно покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що не мають надії. Слава Богу, ми маємо надію. Біблія говорить, що Христос в нас – це надія слави. Це надія славна. Це надія, яка очікує тої слави, яка прийде в пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, і надія, яка дана нам від Господа, вона не засоромлює, вона ніколи не принизить вас. Тримайтеся Господа, тримайтеся тої надії, і хай та блаженна надія, славна надія ніколи не згасне. Хай та віра, вона укріпиться, і любов, яка вилилась в наші серця Святим Духом, доведуть нас до тих небесних осель нашого Батька, які приготовив для нас Ісус Христос. Хай ім'я Його буде благословенне тут і прославлене впродовж цього служіння. Слава Йому! Амінь! Слава Богу, брати і сестри! Знаєте, сестра Валя була дуже добра людина. І завжди вона, ну, якби... З перших часів, як вона тільки приїхала до Колумбуса, вона завжди хотіла, щоб до неї підійшли і поздоровилися. Я вже так це заповнив, то я ніколи її не проходив мимо. Завжди мусив її за руку поздоровитися і спитати, як у вас діла. Вона завжди сміялася, вона така була привітла. І ще одне, що в неї було добре, вона ніколи не пропускала зібрання. Вона постійно була в зібранні, брати і сестри. Скільки вона могла. І навіть вже місяць назад вона була дуже фора, але все одно підійшла, тобто прийшла на зібрання, сіла там ззаді, я вже так, знаєте, спішив сюди наперед, але побачив сестру Валю і все одно до неї підійшов, все одно з нею поздоровався, тому що це була людина, яка була привітлива, розумієте, яка була, ну, така, що, ну, з нею можна було говорити, привітатися, от, вона ніколи не ображала. І сьогодні те, що ми маємо цей такий великий список, це говорить про те, що про неї є щось сказати, правда? Про неї є що сказати. І я хотів би попросити всіх, хто буде сьогодні говорити, щоб говорили коротко, але так влучно. Тому що у нас є дуже багато програми, і зараз сестри заспівають з братом Сашою, і після нього буде внук Тимофій, потім внук Марк будуть ділитися свідченням. І внучка Еріка, вона заграє на фортепіано пісню, і після того будуть група підростків теж співає, хай Господь благословить. Мені ти вказала до неба дорогу, маленьким дитятком до Бога вела. Чому ж моя мама?
так рано настала осіння пора. Чому ж, моя мамо, для тебе так рано настала осіння пора? Пробач мені, мамо, за те, що так рано збіліла твоя голова. Тебе я кохаю, без тебе не знаю, як жить на землі буду я. Пробач мені, мамо, за те, що так рано збіліла твоя голова. Тебе я кохаю, без тебе не знаю, як жить на землі буду я. Не знаєш ти втоми, хоч інколи ноги підкосить, як серпо, траву. Не чуєш ти болю, хоч руки в мозолях, і стримують очі сльозу. Не чуєш ти болю, хоч руки в мозолях, і стримують очі сльозу. Пробач мені, мамо, за те, що так рано збіліла твоя голова. Тебе я кохаю, без тебе не знаю, як жить на землі буду я. Пробач мені, мамо, за те, що так рано збіліла твоя голова. Тебе я кохаю, без тебе не знаю, як жить на землі буду я. Слава нашому Богу! Сьогодні є сумний, але славний день, тому що в центрі ньому є Христос. Для мене є велика честь називатися внуком. І надія є, що коли війдемо в Царство Боже, то буде також велика привілегія казати, що я є внук. Хотів би прочитати із другого послання до Тимофія, 1 розділ і 5 вірш. Друге послання до Тимофія, 1 розділ, 5 вірш. Я привожу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді, та й в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що і у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладення рук моїх. Бо не дав нам Бог духу страху, але сили і любові, і здорового розуму. В першу чергу я хочу подякувати Богові, що Він є славний. Він є той Бог, який дав життя моїй бабі, моєму дідові, батькам. І через них передалася і мені віра. Віра в Христа.
Він їх провів через життя. Нескладне, ну, нелегке. Аж до самого кінця. І через те, що вони лишилися вірними, це було завдяки його допомоги. Я вдячний всім людям, що молилися, що підкріпляли. І як вже було назначено, та надія, яку ми маємо в Христі, та надія в Христі, спасіння, вічне життя, я також і вдячний безмежно за це. Вдячний за Духа Святого, який веде в небеса. Смерть нашої баби – це є нам свідчення. Свідчення, що в цьому житті є одна річ, яка є цінна. І це є дар Божий, як тут вже назначено було в цьому письмі, який Павло пише до Тимофія. Він нагадує Тимофієві, щоб він розігрівав той дар, який Бог йому дав. Цей дар був і в моїй бабі, і вона його розігрівала аж до самого кінця. Цей дар життя є в кожному із тих людей, які вірять в Христа. Сьогодні її свідчення життя, її смерть, вона нагадує нам, що нам потрібно також розігрівати цей дар. Тому що в цьому житті короткому нічого нема цінного, крім те, що в Христі. Я хочу привести дві ситуації або приклади із життя моєї баби. Вона хворіла майже все життя, яке я був живий, то я її, неможливо, не дуже знав, яка вона була перед хворобою, хоча дідо розказував. Але два приклади було в її житті, особливо при кінці житті, які мені запам'ятаються на все життя. Приблизно десь півтора тижня перед тим, як вона відійшла в вічність, коли я зайшов в кімнату, і вона там лежить, і в той момент вона вже не дуже і не їла, і не пила, просто лежала. Було видно, що в неї дуже багато є болі. І багато разів вона вже навіть не звертала уваги, можливо, не соображала. Але був момент, що я зайшов, і там дідо стояв ще, і ми щось там трошки говорили. І вона, видно, що вона була в болі, але в один момент вона зупинилася і дуже тверезо сказала: «Міша, рухайся». І для мене це так запам'яталося, що навіть в таких муках, вона мала такий, може, характер, що вона так йому казала: «Рухайся», тобто, так якби, що ти стоїш, нічого не робиш. І так як же брат сказав, що би баба наша сказала, якщо вона би тут стояла, він сказав, вона би казала: «Кайтеся, бо тут набагато краще на небі». І вона дійсно так і говорила. Вона нам нагадує сьогодні, і я це запам'ятаю на все життя, що не треба рухатися в сторону тілесних речей, рухатися в сторону, шукати скарби на цій землі, але рухатися і дуже впевнено рухатися в Царство Боже. І це вона говорила аж до кінця свого життя. Це один із останніх слів, що я пам'ятав її. А один ще момент був, коли вона вже лежала і так само в муках лежала, і ну, з нею не поговориш вже, вона не знати, чи розуміє тебе. І я просто сів біля неї і прочитав 23-й псалом. І мене дуже вразило, що як тільки я починав читати той псалом, то вона затихла. І видно навіть на лиці було таке мирне відчуття в неї. І тільки як я закінчив читати, і знову вернулася біль. Я беру з цього приклад. Що в цьому житті, особливо в кінці житті, нічого не задоволить, не дасть спокою. Ні багатство, ні здоров'я, ні знаменитість, ще будь-які речі. Тільки Христос може дати спокій.
В сьомому вірші, якому я читав, згадується нам, що Бог не дав нам духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Чи в смерті, чи в житті, чи у війні, чи в стражданнях, чи в хворобі. Нам нема нічого боятися. Ми не повинні боятися, що буде в майбутньому, тому що ми є в Христі. Павло нагадує нам, що ми повинні бути сміливі, впевнені, тому що, як він каже в 8 розділі до Римлян, ми є переможці у Христі. Нічого не може відділити нас від Христа. І моя бабуся є свідок цього. Навіть 20 років хвороби не роз'єднало її з Христом. Закінчення моєї баби життя вже прийшов. І лежачи тут мертвою, вона, можливо, із найбагатших людей в цій кімнаті. Не тому, що вона з собою взяла багато багатства, а тому, що багатства її були на небесах. І для нас питання також сьогодні стоїть, де є наше багатство? Де є наш скарб? Чи ми можемо приєднатися разом з нею і сказати, що наш скарб на небі? Ісус сказав, що там, де наш скарб, там буде наше серце. Хай Богові буде вся слава, честь, і хай Він нам допоможе вірним бути до кінця, як наша бабуся. Слава Богу! Я є Марк, я є внук, це є моя баба Валя. Знаєте, сьогодні, коли я готувався і думав про що сказати тут, хотілося згадати про якісь позитивні моменти, якісь радісні моменти бабиному житті. І я особливо згадав, коли там ще 15-20 років тому, як моя баба і мій дідо, як вони тільки з України сюди приїхали, як вони мене з Тимофієм, як вони водили нас в парк, час з нами проводили, дивилися за нами. І такі якісь відношення в мене були близькі з нею, що вона майже мені, може, була як друга чи третя мама. І я навіть пам'ятаю один момент, як ми з Тимофієм жили на одних тих самих апартментах, і я не знаю, чи Тимофія наказали, чи що, але Тимофій взяв і втік з його апартменту, і через всі апартменти біг, і баба тоді за ним почала бігти, старалася його зловити, і не змогла. Він наш апартмент забіжав, захлопнув за собою двері, на замок закрив, і вона потім почала стучати за дверями, і ще по апартменту його старалась зловити. Але, знаєте, мені здається, що самі болячі моменти, самі складні моменти, які можна згадати, це якраз є ті моменти, які можуть нас найбільше чогось навчити. Ми найбільше чогось можемо собі взяти з тих моментів. І я останніх ці 2 роки, як дивився, як моя баба просто мучилась. І ти стоїш, і ти реально нічого не можеш їй зробити, щоб їй допомогти. Ти тільки молишся і стоїш там, бо ти думаєш, що, може, твоя присутність, то, що ти є там, вона відчує, що люди ще думають за нею, люди ще моляться за нею. І це мені дуже нагадує 1 розділ Іакова, 2 вірш.
я не знаю його по-українськи, то я по-англійськи скажу. Там написано «Count it all joy, my brothers and sisters, when you face various trials and tribulations, because they produce steadfastness». Це приблизно переводиться «Радуйтесь, коли у вас в житті є якісь випробування, якісь проблеми, якщо це з здоров'ям, чи якщо це з фінансами, що це би не було, бо ці випробування, вони нас будують і вони нас приближають до Христа. І дивлячись на життя моєї баби, я бачу, що вона прожила, особливо ті останні 2 роки, вона дуже багато випробувань пережила, особливо зі своїм здоров'ям. І деколи, коли дивишся на життя людини, воно тобі більше значення може принести, воно тобі більше якесь відкриття може принести, чим 100 проповідей. І я дуже вдячний, що моя баба все це весь цей час, коли їй так тяжко було, що вона трималася Христа, і що вона не здавалася, що вона продовжувала молитися, що вона продовжувала Бога шукати, і що вона продовжувала бути добрим прикладом для мене. Слава Богу. Слезы счастья.
очі легкі. Хотів би запросити Олену Зубенко, вона теж розкаже свої переживання, тому що вона була останні дні з Троювалю, після неї сестринська група заспіває, потім свідчення Наташа Савченко поділиться, і пісня «Моя ненько», «Гульчуки і Дупинюки», і також Емелі і Оксана, вони на фортепіано зіграють. Хай Господь благословить. Вітаю Церква Христова, вітаю всіх, хто сьогодні прийшов на це місце провести останню дорогу, сестру Валю Валентину Лисик. Я знаю її небагато часу, але мені здається, що я її знаю дуже-дуже давно. Я прийшла в цю родину в лютому 2021 року від компанії, коли їй була потрібна допомога. Я дуже хвилювалася, як у нас
складуться стосунки з Валентиною, з її родиною. Але, ви знаєте, вони склались і дуже-дуже швидко. Я дякую за це Бога. Ви знаєте, я приходила в цей дім, як до себе, додому. Я дякую, що все в нас було мирно, добре. Ми робили фізкультуру, фізичні вправи, міряли тиск. Я відчувала себе і тренером, і медиком. І Валічка була дуже така відповідальна. Тільки їй ставало краще, вона виконувала вправи, вона все-все робила для того, щоб жити, одужати. Ім'я Валентина, воно мені було настільки близьке. Я маю єдину рідну сестричку в Києві, Валентину. А в неї була Берестечку, рідна сестра Лена. Валя пережила, перенесла таку саму операцію, яка була у моєї мами. Коли я прийшла, я побачила з першого погляду, побачила на шиї такий тоненький шрам. І така сама операція, навіть дві, були у моєї мами. І ті гормони, які вона вживала ранком, вживала колись моя мама. Сестра Валя дуже любила Бога. У неї на столі лежала Біблія, і вона, коли була здорова, вона кожного дня відкривала її. Там був такий маленький листочок. Вона дивилась туди, на якому місці вона зупинилась минулого разу. Вона читала декілька розділів, псалми, тоді записувала, щоб наступного дня знов продовжувати читати Слово Боже. Вона дуже-дуже любила свою церкву, вас, брати і сестри. Її провідувало дуже багато сестричок, і старших, і молодших. Ви приносили квіти, приносили гостинці, приносили смачні страви. Молилися, і в цьому вона відчувала велику-велику підтримку. В цьому домі завжди лунала християнська музика, проповіді. І це було великою-великою підтримкою особисто для мене. Навіть в тих проповідях я чула слово для себе, відповідь на якусь конкретну ситуацію. І мені дуже запам'яталася Валіна молитва. Вона настільки любила свою родину, настільки вона казала: «Господи, благослови моїх дітей, онуків, ти знаєш, як я їх люблю». І знаєте, ця молитва, вона стала для мене зразком, коли в нашій країні почалася війна, і коли мої діти змушені були залишити свої домівки, я молилась Валіною молитвою. Я замінила тільки одне слово і казала: «Господи, збережи моїх дітей, ти знаєш, як я їх люблю». Мені дуже подобались розповіді в цій родині про роботу, про ту величезну кукурузу, яка виросла в них на городі, про ті врожаї, про їхніх друзів. Я запам'ятала, був у них такий друг Джан, і коли вони розповідали про нього, ми просто сміялись від душі. З ними було дуже легко, дуже цікаво, і я дякую Бога за цей шлях, який ми проходили разом. Михайло і Валентина стали дуже хорошими вчителями української мови. Я жила на Київщині, де ходила в російську школу, в
все навчання було на російській. Ви знаєте, за цей рік я приходила в цей дім і спілкувалася рідною мовою, і я їм дуже-дуже вдячна за це. Я їм казала, кажу, англійську не вивчила, але українська стала краще. Дякую вам. Мені дуже ще вразили стосунки в цій сім'ї. Валічка дуже любила свого чоловіка, чоловік дуже любив її. Вони дуже любили дітей, діти любили батьків, онуків. І це було настільки видно, настільки вони були дружні. І вони б все зробили для того, мені здається, вони віддали всі гроші світу, аби їхня мама видужала, аби вона була здоровою. І коли починався мій робочий день, я вже знала, ага, дзвонить Володя, дзвонить Леся. І настільки вони переживали за свою маму і робили все-все, щоб їй було краще. І я хочу сказати, що ця родина для мене була і є великим прикладом. І я дуже вдячна Богу, що ви дозволили мені пройти цей шлях разом з вами, бути маленькою частичкою, частинкою. І я бачила Бога в ваших вчинках, в ваших діях. І ви для мене великий приклад. Я хочу сказати, дорога сестра Валічка, ви пройшли свій шлях, а нам ще треба йти. До зустрічі на небесах.
невіста жде небесного царя. Слава Богу, брати, сестри. Я хочу поділитися своїм свідченням за сестру Валю. Також хочу висловити вам глибоке співчуття родині, брату Міші, Лесі, Андрію, Володі, Тані, всім вашим дітям, внукам з приводу розлуки з вашою мамою. Хай Божий мир наповнить ваше серце. Хай сам Господь проведе вас через цей важкий час. Коли ми прилетіли до Америки з України, це був 2006 рік, ми жили по сусідству разом з братом Мішою, сестрою Валею, Лесею та Андрієм. Я пригадую це як один із самих світлих, приємних спогадів. Я думаю, не було жодного дня, щоб ми не навідували один одного в гості. Весь час ходили один до одного, мали дуже прекрасні, дружні відносини, теплі. Я дуже любила, коли сестра Валя до мене приходила в день, кожний день. Я дуже любила її слухати. Вона мені розказувала про свою юність, про свої молоді роки. Вона дуже любила церкву на Україні, куди вона ходила. Я також ходила до них часто і відчувала там завжди себе, як в себе вдома, як своєю. Сестра Валя була дуже щира, добра, мала велике серце. Була завжди весела. Вона дуже любила Бога, дуже любила і поважала свого чоловіка. Дуже любила своїх дітей і внуків. І навіть в останні вже свої дні не було ні одного разу, коли приходила, щоб вона не згадала за своїх дітей і внуків. Щоб вона не похвалила їх і не сказала, які вони всі в неї добрі і хороші. Особливо любила найменшу внучечку. Завжди казала, яка вона в неї господиня. Сестра Валя дуже любила молитися, любила співати. Дуже цінувала і дорожила молитвою. Я пригадую один випадок, коли ми тільки прилетіли. Я досить важко звикала до Америки, тому що я і одна з моїх батьків, і дуже сумувала за своїми рідними, за мамою. І одного дня так якось було особливо важко, і молилася. І в той день сестра Валя прийшла, підійшла до мене, обняла мене і каже такі слова: «Я хочу тобі бути як мама». І я ці слова запам'ятала на все життя. Ще був один такий випадок. Тож в Джеферсоні, коли в нас народилася наша друга донечка, вона була дуже неспокійна, плакала. А старшій дочці тоді було тільки рік і 5 місяців. Я була така молода мама, я не могла справитися. Я півдня ходила на руках, нянчила цю нашу бейбічку і не могла нагодувати старшу дитину. І вона ходила і голодна, і просила їсти. Я пам'ятаю, що так качаю на руках, колихаю і молюся, кажу: «Господи, дай спокій цій дитині, щоб я могла нагодувати свою старшу доцю». Прийшла сестра Валя після молитви
принесла мені свіжі гарячі голубці і нагодувала Катю. Для мене це було таким просто живим свідченням, як Господь відповів. І таких випадків було досить дуже багато. Вона дуже багато мені допомагала з дітьми. І просто любила з нею проводити час. Я вже зараз знаю тепер, що на той час сам Бог проявляв свою опіку і турботу через її любляче серце. А вже в останні дні сестра Валя мені дзвонила і дуже любила, щоб я до неї приїжджала. І щоб ми разом помолилися. І ми молилися разом не раз. Вона дуже любила молитись Духом Святим. Завжди, коли приходила, вона завжди питала мене, як я живу, як справи. Завжди люблячи мене сварила, щоб я нічого не приносила. Казала, нічого мені ніколи не принось, в мене все є. Ти сядь, посиди і поговори зі мною. І я на неї дивилась і вчилася дорожити тими цінностями, якими цінувала вона. Найтепліші в мене спогади лишилися про сестру Валю, про її любляче серце. Хай вас всі Господь потішить і допоможе вам. Амінь. Thank you.
житті марному далеко від мети, вже не повернути дитинства в світлі дні. Заросла стежина, не стоїть хатина, дитинства не завжди залишили одні. Заросла стежина, не стоїть хатина, дитинства не завжди залишили одні. Слава Господеві, дякую. Просив би сестри Тоні теж коротко поділитися своїми переживаннями. Також Лена і Стас Бережні заспівають, і за Хорше заспіває загальна пісня, і брат Анатолій Новак теж поділиться коротенько словом.
Слава Богу, дорогие братья и сестры, и все, кто пришел в этот дом молитвы. Хочу принести сердечное соболезнование семье брату Миши, детям и всем родных от всех сестер молитвенной группы нашей церкви. Уже 16-й год мы собираемся на материнской молитве, и с самого начала сестра Валя была с нами. Несмотря на то, что она не могла сама ездить, молитвы она старалась не пропускать. Почти каждый понедельник ей некому было привезти, она звонила, и мы за ней заезжали, забирали ее на молитву. В молитвах сестра Валя участвовала с большим желанием, часто прося молиться из-за ее здоровья. Когда ее состояние здоровья ухудшалось, ее привозили, она с палочкой нашла, чтобы помолиться за других. Я думаю, что многие в нашей церкви даже не знают, сколько молитв было вознесено за них. Когда приходила нужда в чей-то дом, мы молились и видели явные ответы от Господа. Слава за это Господу! И за тех людей, которые явно почувствовали в своем сердце призыв к молитвенному труду. Сестра Валя много молилась за детей, за внуков. Молитву матери и бабушки слышало небо. Последнее время, когда она уже не смогла посещать молитвы, мы посещали ее, молились за нее дома у ее постели. Последний раз мы посетили ее 21 апреля в четверг, но уже поговорить с ней не смогли. Только помолились, благословили ее, хотя она уже не могла нас слышать, но слышала небо молитвы. И Господь взял ее от боли и страданий телесных в свои обители. Дорогие друзья и все пришедшие сегодня проводить последний путь сестричку Валю, может, кто-то имеет в душе это желание молиться за других. Мы рады вас видеть на материнских молитвах. Станьте в ряды тех, кто уже ушел от нас в мир иной. Их молитвы уже окончились на земле, а мы еще на пути. Молясь у других, Господь позаботится о вас и ваших нуждах. Неважно, как ты будешь начинать, какие совершишь дела для Бога, но важно, как ты будешь умирать и с чем придешь к концу своей дороги. Конец покажет, как ты жизнь прожил, в кого ты верил и чего ты жаждал, каких богатств искал ты для души, на что надеялся, конец покажет. О, если жизнью был твоей Иисус, не будет день последний днем печальным. Без страха встретишь смерть лицом к лицу и поплывешь с надеждою к причалу. В отчаянии не сожмешь ты рук и на живых смотреть не будешь скорбно. И все поймут, кто был твой лучший друг, а ты им скажешь: «Слава Богу, скоро». Вокруг тебя не будет суеты, но тот покой, что Господом дается, и все поймут, в кого поверил ты и почему душа к Иисусу рвется. Простишься и родных благословишь, уста твои произнесут молитву, и окунешься в океан любви. Окончен путь, завершены все битвы. Не дрогнет сердце, и последний вздох направлен будет к небесам, к Иисусу. Ты скажешь: «Я иду, встречай, мой Бог», и ангелы руки твоей коснутся. Какое счастье вечно сделать шаг и в жизнь идти по благодати Божьей. О, пусть моя вот так душа уйдет с тем именем, что мне всего дороже. Господь Иисус, мой пастырь и Христос, благослови закончить путь достойно. Пусть будет тихо, без надрывных слез, по-христиански будет путь спокойно, то есть спокойно. Я к Господу пойду, но не на суд.
и распахнется небо синей дверью. Друзей своих встречает Иисус. Мой друг, ты веришь этому? Я верю. Аминь. Тайгой засыпающей тихо всходит луна, а вдали замирающей слышен крик журавля. Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой с севера дикого в сторону южную. Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой с севера дикого в сторону южную. Как услышу я крики журавля над собой, сердце бьется в груди моей, сердце рвется домой. Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой с севера дикого в сторону южную. Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой с севера дикого сторону южную. Этот крик журавлиный мне наполнил сейчас о небесной отчизне, что готова для нас. Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой с севера дикого в сторону южную. Ах, журавли, ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой с севера дикого в сторону южную. Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой с севера дикого в сторону южную. Thank you.
Слава Господу Ісусу Христу! Дорогий брат Михайло, шановна родина, діти, прийміть найщиріше співчуття з приводу втрати найдорожчої вам людини. Хай Господь вас потішить, благословить, і молимось про вас, щоб Господь допоміг вам нелегкі часи розлуки. Ми не раз з братом Михайлом розмовляли і згадували ті часи. Сестра Валя покійна, її дідусь був дуже знаний, так як і мої прабатьки. Це окраїни Ворохівського району, границя Волинської, Львівської області. І ці фамілії, як Прокопчуки, Дуб'юки, Зелена, Широка, Кутрів, потім далі йшло село Довгів, Бойко, Осипович, родина звітом. Далі йшли вже села, які так, центральні села, які ще в 20-30-х роках, і наші прабатьки були одні із перших християн. І вони знали, для них, повірте, 15-20 кілометрів або пішком, або на велосипеді, то було зовсім мало. Вони часто ходили. Дідуся покійний сестри Валі, я й пам'ятав його ще. І вже село рідне з моїх батьків, прабатьків, село Квасів, охоплювало окраїни якраз на межі Волинської, Львівської області, села Журавники, Брани і Львівська область Княже. І в тому селі брат Михайло мені розповідав, він був в старому домі молитви в селі Квасові. То є місце, звідки моя мама і мій прадід по мамі Арсентій Синюк в 32-му році до свого власного будинку за свої кошти добудував дім молитви, виділив участок, і довгі роки там християни збиралися. Оця пам'ять єднання наших родин, наших знайомих, братів і сестер. І ви знаєте, я слухаю ці свідчення, дійсно, істинно правильно написано, добре ім'я лучше дорогої масті. Перед нами фотографія і відкрита домовина з тілом
дорогої людини, для чоловіка, для дітей, внуків, і то є мама. Ми коли співали такий псалом «Мама, це ім'я мені мило, повно оно ласки і любви. Мама на руках нас носила і нас охраняла в любві». І кінцеві слова «Сей, друг, но учти, жать прийдеться то, що насадила рука. Чти, мать, і тогда улыбнеться, жизнь вся печалі полна». А ще один був такий, пісня, давно її вже не співають, подібні слова. «Тисячі зв'язочок в небі мерцають, тисячі рибок нирають в водах, тисячі птичок поют і порхают. Мама на світі лише тільки одна. Зв'язди погаснуть, засвітяться знову. Рибки уплили назад припливуть. Птички умолкли, запою все знову. Умерла мать, ніколи не вернуть. І останні слова, эту святиню храни дорогую. Ти не найдеш її більше вовек. Хай благословить всіх і нас, і дорогу родину, і на всіх слухачів. Все-таки то є дуже любиме для нас ім'я, мама, дуже таке воно хвилююче. Дійсно, та забота і ласка, яку виявляли як мама, як і тато, то є те блаженство, що ми маємо на землі від наших батьків. Коротко звернусь до Слова Господнього. Перший лист від Слоня до Фесалонікійців, 4 розділу, вже було частково нагадано. «Не хочу оставить вас, братів, ні видінь умерших, дабы ви не скорбели, як прочие, не имеющие надежды». В світському репертуарі пісень, поем і різних творів дуже успівана є любов і смерть. А в нас, християн, ми говоримо і свідчимо, що і при смерті є надія. Багато нам приходило в житті бачити похорон різних, різноманітних. То в цинкових гробах солдатів, молодих юнаків хоронили, то інші. І люди дійсно, де нема надії, які то були крики, які то були воплі і так далі. Ми християни, шкода, плачевно, серце крається і так далі, розлука. Але ми знаємо, що є надії. Далі апостол Павел каже, бо каже, «Ето ми вам говоримо Словом Господнім, що ми йдемо, ждемо, йдемо до славної моменту пришестя нашого Господа, де померлі в Христі воскреснуть перше, а ми живі перемінимось і разом будемо підхоплені на зустріч Господню на небесах». І каже апостол Павло, утішайте один одного тими словами. Прийде, не знаємо, що стільки часу, але віримо, як сказав Іоанн в своєму відкритті, що блажений свят той, хто має участь в Воскресінні першому. І на закінчення, дорога родино, від щирого співчуття я хочу вам залишити одне місце Священного Писання. Книга Еклезіаста, 12 розділ, і візьму початкові слова 6 віршу. «Доколі не порвалась серебряна цепочка». Дорога родина, брат Міш, Михайло, ваша вся сім'я, вона була ніби як отой дорогоцінний ланцюжок, цепочка і срібло дорогоцінна. І в даний момент, в цей момент смерті вашої дружини, мами і бабусі, розірвалось те єднання. Розірвалось так дорогоцінна цепочка, як одне звіно зв'язуюче. Мабуть, вона, як берегиня свого роду, була так, як її чоловік, ті, що дійсно зв'язували те, що тримали. Життя наше таке, що ми втрачаємо наших рідних і близьких. І ви знаєте, коли в 18-му році раптово померла мама наша там на Україні, ми не встигли навіть побувати на похорон, так раптово все сталося. Знаєте, відчулося, як то ніби що-то обірвалося. Все це ніби як то залишили втрати і порожнеч.
Але Господь Ісус Духом Святим зміцнив, укріпив. І ми з моїм братом, там близько до 80 чоловік, в нас двох, в нашій родині, ми вже на старші, вже черга за нами. Але ми дякуємо Богу, що молитви наших батьків, мами і тата, які були покладені перед Всевишнім Богом, вони були почуті, вони завжди чують, і чує їх, дорогі мами. Хоч у вас є і переживання, але моліться і знайте, вірте, де Бог Всемогутній дасть свою відповідь. А вам, дорога родина, я закінчую, хай дасть Господь сили, любові, терпіння і мудрості, вашу єдність, родину сімейну, коли розірвалась та серебряна драгоцена цибочка, з'єднайтеся, будьте єдині і будьте благословені, хай потішить вас Господь, йому слава, амінь. Знаєте, брати і сестри, якби наш час так швидко не біг, але ще є дві дуже гарних пісні. На небесній перекличці, і з чим явлюся перед Богом. Будь ласка, сестри, пройдіть, заспівайте, і Славік Москалюк вже закінчить наше зібрання. Хай Господь благословить.
З чим явлюся перед Бога, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде, як закінчиться дорога. Колосом добірним снопик принесу. Увійти я буду гідним у небес красу. Увійти я буду гідним у небес красу. А коли суд явлюся, я цілком пустий, в муках вічних опинюся і слугою злим, в муках вічних опинюся і слугою злим. Сонце вже сідає ним, скоро ніч прийде, день Господній зовсім близько, що ж мене там жде? День Господній зовсім близько, що ж мене там жде? З чим явлюся перед Бога, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде, як закінчиться дорога, сонечко зайде, як закінчиться дорога. За всяких обставин нашого життя наш Господь достоїн слави. Усіх нас ця земна дорога, вона колись закінчиться, вона прийде до закінчення. Ми співаємо таку пісню: «У Бога книга наших дней, назначил Он скитання, і сльози наші пише дней, і наші іспитання». Богу все відомо із нашого життя. Він дав повеління свого часу, щоб ми прийшли на цю землю, і ці дні назначені нашим Богом. Наше зібрання буде приходити до закінчення. Перше, як я прочитаю декілька місць Слова Божого, ми будемо мати молитву, я зроблю оголошення для місцевої церкви. В п'ятницю молитвене зібрання буде тут, на 7:30 на Хаббард Роуд, тому що в суботу буде весілля двох родин, вони будуть готуватись до весілля. Молитвене зібрання буде тут. І в суботу на 12-ту годину дня буде співанка меншого хору. Просили теж об'явити. Тут також на Хаббард Роуд буде співанка маленьких діток, які будуть участвувати в неділю в зібранні. Я в свою чергу висловлюю співчуття для брата Михайла і для Володі, для Лесі, для ваших сімей, для внуків. Я вам хочу сказати, що ваша дружина, ваша мама, вона є благословена. До кінця свого життя вона була в оточенні людей, які її любили, які за нею турбувалися. Вона бачила своїх віруючих дітей, внуків, які тішили її серце. І дійсно, як брат Саша свідчив, Ліщук, що вона любила Бога. Знаєте, та людина, яка любить Господа, вона не може цього сховати, цього неможливо не побачити.
Не раз вона, коли тільки відчувала вже, коли хворіла себе трошки здоровшою, вона старалась прийти на зібрання. І не раз, коли ми виходимо, вона завжди не встидалася, просила помолитися за неї. Сестра Валя знала, куди звертатися, коли трудно, коли болить. І вона була щасливою християнкою. І я вірю і знаю, що Господь позаботився за її життя. І вона сьогодні в оселях неба, вона є щаслива. Вона дійшла ту дорогу вірності своєму Господу. Хай Господь благословить вас, діти, служити Богу, внуки. Взяти добрий приклад від бабусі вашої, яка любила Бога. Так як Тимофій колись тікав від бабусі, щоб ви всі втікали так від гріха. Напевно, десь провинився, але я думаю, що він потім помирився з бабусею, все було добре. В дитинстві всяко буває. Хай Бог поможе нам втікати від гріха, любити Господа, служити Богу щиро, віддано. Я зачитаю з Євангелії від Івана, з 14 розділу. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. У домі отця мого осель багато, а коли б не так, сказав би я вам, іду приготую місце вам, і коли піду та приготую місце вам, знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я є і ви були. А куди я іду, ви знаєте і путь знаєте. Друге післання до Коринфян, 5 розділ. Бо знаємо, що коли наш дім земний, ця храмина зруйнується, ми маємо житло від Бога, дім нерукотворний, вічний у небесах. Тим, хто любить Господа, Господь дає знання. Ми найщасливіші люди є тоді, коли ми знаємо Бога, живучи на цій землі. Це є велике щастя, велике блаженство. Не просто знати про Бога, чути про Бога, знати про життя Ісуса Христа, але знати Бога, бути особисто знайомим з Ним і щоб Він знав нас. Це є найбільше щастя. І людина, яка знає Господа, коли навіть в кінці свого життя, вона знає, куди йде. І в другому посланні до Тимофія, в першому розділі 12 вірші говорить такі слова: «Ібо я знаю, у кого увірував, і уверен, що он силен сохранить залог мой на онний день». Я знаю, да я знаю, що жив Спаситель мой, що ім'я обретаю дар жизни земной. Я знаю, що із праха по смерті уживу, і з радостю без страха пред ним склоню главу. Яке є щастя мати це знання від Господа, хай Господь всіх нас благословить. Знати Його, служити Йому, бути вірними Йому. І зараз ми будемо мати цю заключну молитву. Подякуємо Господу за це, що Господь благословив. Ми могли провести це похоронне богослужіння. Ми чули Слово Боже. Сьогодні лунали слова підтримки, потіхи для родини. Хай би Господь утішив, допоміг вам перейти ці дні, коли особливо перші дні для брата Михайла буде нова обстановка. Я дякую Господу, що ви залишилися вірним чоловіком для своєї дружини. Господь знав вашу любов, ваше переживання, ваші молитви, ваші сльози. Вони не були даремними. Хай Господь благословить вас надалі в житті, підкріпить і буде завжди з вами в кожному дні вашого життя. Хай укріпить ваше тіло, ваше здоров'я. І всіх вас хай родина благословить Господь. При цих переживаннях, при цьому смутку, нехай Господня утіха помножується в ваших серцях. Служіть Господу, хай Господь надалі всіх вас збереже і благословить. Після молитви, хто буде мати бажання пройти, сказати слова співчуття біля родини, побачити тіло, можете пройти, як завжди, ми з тієї сторони, буде мати можливість пройти біля тіла, щоб, можливо, останній раз глянути Стру Валю, підтримати родину. Хай Господь благословить нас.
Завтра на 10 годину ранку буде похоронне зібрання тут. По можливості прийдіть, щоб підтримати і відправити тіло на місце спочинку. Хай Господь і в тому благословить і допоможе. А зараз давайте, ставши на ноги, подякуємо Господу і попросимо благословіння надальше. Боже наш, ми тобі щиро вдячні, Господь, за Твою турботу, за Твою любов і ласку, Господь. Дякуємо тобі, що Ти дав для нас надію, Господи, яка не вмирає, яка, Господи, провадить нас по цій землі. Прийде час зустрічі, сьогодні час розлучання дочасного, Господи. Сестра Валя, Господи, відійшла в Твої небесні веселі, Господь, які Ти приготовив для вірних Твоїх, Господи, слава тобі. Но Ти для нас, тих, які вірують в Тебе, Господь, Ти дав нам це знання, тому що ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, Господь, що Ти є живий Бог. Ісус, і Ти є сильний зберегти наш залог на онний день. Алілуя! Слава Тобі, що Ти благословив сестру Валю, Боже, до кінця днів її життя бути вірною Тобі. Дякую Тобі, що Ти позаботився за її, Господи. Останні дні життя вона могла бути в сім'ї, чоловіком, сім'єю, Боже, з дітьми, внуками, Господь Ісус, Ти підкріпляв її, Ти допомагав їй, Ісус. Таке Твоє, Господи, оприділення, Ти так, Боже, розпорядився. Ми все приймаємо, як із рук Твоїх, і просимо Тебе надалі, хай Твоя утіха буде в цій родині. Благослови завтрашній день похорону, Господь, і надалі. Прослався і звелишся наш добрий Бог. Ми тобі нуждаємося, ми за все тебе дякуємо, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя і на земле, як і на небе. Хлеб наш насущний подавай нам на каждый день і прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Амінь. Зараз час прощання. Брати, сестри з того краю, ви можете пройти. Хай Бог благословить.